І вже зараз до нашого ефіру приєднується політична експертка Світлана Кушнір. Пані Світлано, я вас вітаю. Вітаю вас, вітаю всіх глядачів каналу R1. Сьогодні ми з вами розмовляємо про медичну сферу Харківщини, зокрема. І в мене до вас таке питання. На вашу думку, наскільки обласна влада в умовах децентралізації може впливати на процеси фінансування лікарень в області? Знаєте, що стартувала медична реформа, і перший етап її пройшов плюс-мінус нормально. На другому етапі якраз мала би підключатися обласна влада, тим паче, якщо у медичних закладів є певні труднощі. А вони завжди відбуваються. І вони відбуваються у відносинах між там Національною службою здоров'я, або по забезпеченню програми «Доступні ліки», або по програмі безкоштовного інсуліну. І якраз участь в цьому питанні для допомоги і вирішення, можливо, якихось труднощів, які можуть бути у місцевих громадах, у об'єднаних територіальних громадах, в містах нашої області, зрозуміло, треба до цього долучатися, включатися і всіляко сприяти тому, щоб ці питання були вирішені. Навіть треба їхати в міністерство і відстоювати позицію області, госпітальних округів для того, щоб фінансування, яке закладується Національною службою здоров'я на забезпечення медичних закладів, доходило до кінцевого споживача, тобто тих юридичних осіб, медичних закладів, які включилися в систему, нову систему, оновлену, реформовану медичної галузі. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте роботу Харківської обласної влади у цьому напрямку? Важко сказати, що я готова їм поставити хорошу оцінку. Ну, по-перше, ми знаємо, що ситуація з ковідом, яка стала таким актом перевірки на готовність нової системи організації медичного обслуговування в Україні, ми якраз показали, що ми досить далеко ще від тих позицій, які мали бути в плані зреалізовані. І одне з таких питань, за яке точно треба було братися обласній владі, це коли у нас почали звільнятися лікарі. Це однозначно питання ваги і рівня облдержадміністрації. Ми знаємо, що, наприклад, там по Харкову, по Харківській області лише за останній період звільнилося більше 3000 лікарів. Це лише в цьому році, або ж все почалося з 2020 року. І у нас не вистачає просто медичних сестер, у нас не вистачає клініцистів, у нас не вистачає лікарів. Для того, щоб їх затримати, мала би запрацювати певна програма обласна, а для цього треба її розробляти. І в управлінні охорони здоров'я облдержадміністрації цим мали би опікуватися. Якщо у них щось не виходить, треба звертатися було до голови облдержадміністрації, для того, щоб це можна було і профінансувати через систему обласного бюджету, або запросити дотації, субвенції на виконання певних повноважень в міністерстві, а окрім того, допомогти нашим громадам. Наприклад, як зробили деякі громади, коли у них просто звільнилися інфекціоністи, лікарі-інфекціоністи. Вони почали за рахунок своїх коштів, місцевих бюджетів. У нас вони не дуже багаті, місцеві бюджети, не всі вони багаті в області, але створювати робочі місця і встановлювати заробітну плату для того, щоб закликати і затримати лікарів. Наприклад, там встановлювали 15 тисяч, 20 тисяч, для того, щоб був головний лікар-інфекціоніст на час такої пандемії. І я думаю, і, до речі, вони знайшли таких людей, які зацікавились такою заробітною платою і залишилися. Але для того, щоб це зробити масовим, це мала би включитися обласна влада на рівні очільники облдержадміністрації. Ну, а у нас, ви знаєте, цього не відбулося. Тому сказати, що ми змогли затримати плинність кадрів, це дуже важко сказати, визнати. Сказати, що ми змогли зустріти нову хвилю коронавіруса достойно, теж важко сказати, з огляду на те, що наша область уже давним-давно мала бути червона, ви бачите, що відбувається насправді. Тому я не готова поставити їм хорошу оцінку. Навпаки, я тут їх буду критикувати, тому що і
смерті, які відбуваються в області від коронавірусу, це якраз наслідок бездіяльності або не до кінця проробленої системи допомоги місцевим громадам в організації медичного обслуговування під час пандемії. Дякую вам, пані Світлано, за те, що знайшли час приєднатися до нашого ефіру. А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що на зв'язку з нашою студією була політична експертка Світлана Кушнір.